Життя Олександра Ковальчука завжди було пов'язано з творчістю. Він пройшов шлях від художника військової частини до карбувальника на заводі. Але вже з дитинства його приваблювала скульптура. Коли Олександра звільнили з заводу, він влаштував на балконі студію. Зараз у майстра є власний цех, а його роботи зберігаються в музеях та колекціях у всьому світі. До справи приєдналася вся родина. Олександр працює з мідними листами і створює дивовижні скульптури. Його дружина Ірина оздоблює вироби емаллю, а син Михайло робить прикраси та годинники. Якщо у вас є мрія і наполегливість, вам підкориться навіть метал.